русинов, что бідність сама по собі не добродетель, но й багатство само по собі не нараз гріх. Як і від чого формувалася філософія карпато-русинського народу і його живого русинського язика? Благо, що ми русини писемні 1150 літ. Що значить писемні? Ото значить, що практично весь народ знав читати і писати, але то не значить, що всі мали вищу освіту або проходили спеціальні школи. Як такої неграмотності між русинами не було із древності, бо всі до церкви ходили, а в нашому народі традиція була, що жони і мужчини йшли до церкви з зборниками, а там тисячі і тисячі церковних пісень, і то легенько читали, співали. То велике діло, одно діло читати і писати, друге ще написаное, проспівати. Этим талантом обдаровані наші люди, тому ми писемні 1150 літ. Но сюди пак приходили мадяри і стали писати свою історію. Тут вони нікого не знайшли, так казав один історик. Мол, тут була красива земля, вже були виноградники, а русинів тут не було. Прийшли німці сюди, теж русини не знайшли, але русини їм успіли дати назву ту неймети, тобто неумовиті, німі, не знають говорити. Пак чехи силу прив'язували свій чеський язик до русинам. Такий був момент, що в 20-30-х роках перший прем'єр-міністр Подкарпатської Русі Андрій Броді хотів закрити многі чеські школи, бо чехи відкривали свої школи, а не хватало русинам школ. Хоча 600 русинських школ на Подкарпатській Русі функціонувало, і більшість з них було построєно при Чехословакії. А самі чехи провокаційно підтримували то руський язик, то українську мову, аби на Подкарпатській Русі творити розколи. І конфесійні, і літературні, язикові. А пак прийшов СССР сюди, не кликав, прийшли з танками, прийшли сюди українські комуністи, і вроді був СССР був державний язик русський, но русину і наш русинський язик ламала державна у СССР українська мова. Українські комуністи нищили русинські школи, архіви тонами спалювали. Така є, в Рахові була картонна фабрика, тонами возили туди архівні матеріали. Книги, 100-тисячні тиражі книжок перехватували собі Ужгородський університет. Напомню, Ужгородський університет був відкритий, заснований до приєднання Подкарпатської Руси, котру Сталін перейменував на Закарпатську Україну, був відкритий університет до совєтської власті, до совєтської української времени. На жаль, нині Ужгородський університет не хоче навіть відкрити якийсь хоча б факультет язика русинського і літератури русинської, а факультет історії, щоб відкрив, наприклад, направлення «Історія русиного Закарпаття».